Пральна машинка – річ, яку не часто побачиш у квартирах Стокгольму. У нашій квартирі вона з'явилася за кілька днів до мого приїзду, і то виключно для прання дитячих речей. Справа в тому, що беруть всі у спеціальних пральнях. Вартість за користування нею включена у комуналку, тобто ти автоматично платиш за пральню, чому ти маєш вдома тримати пральну машину і окремо ще платити за електроенергію, яка тут не дешева. Така пральна церемонія займає майже півдня. Ми, наприклад, замовили час з 11 по 15 годину. Спочатку пакуємо ось такі торби з доми. І йдеш отак, як верблюд. Але краще, щоб коли є кому допомогти. Дякую. Зайти всередину можна лише за спеціальним магнітним ключем та в конкретно заброньований час. Де наші? Далі процедура не хитра. Завантажуєш білизну, засипаєш пральний порошок, який приніс з дому, та вибираєш відповідну програму. Зараз буду читати шведською. Біле. Зараз 40 градусів, можна спати. Ми повернулися через 50 хвилин. Треба закинути тепер сушарну машину. Для великого сушарка такого пану. Хорошо. Now you can choose time. Turn around. Да? Да. Дальше. Ще раз. Да? На 50. Все. Хватит. Все, ставлю 50 хвилин. Тепер 50 хвилин воно буде сушити, ми просто прийдемо і заберемо сухання. А ось таку сушарну машину можна використовувати, якщо хочеш, щоб речі були менш зім'ятими. Ще тут є ось такі машини для прасування, але думаю, якщо їх використовувати, то тут потрібно точно ночувати. Отож, переваги, економія грошей та сухі речі за кілька годин у твоїй шафі, недоліки, те, що потрібно йти з дому, витрачати майже цілий день та заздалегідь бронювати пральні машини.